Вітаю! В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. У новому навчальному році учням молодших класів дозволили перебувати на території шкіл без масок. Таке рішення затвердила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. У Варварівці продовжують будувати дюкер через Південний Буг. Правоохоронці затримали чоловіка, який повідомив про замінування потяга. Учні молодших класів зможуть перебувати на території шкіл без засобів індивідуального захисту. Температурний скринінг застосовуватимуть тільки до співробітників навчальних закладів. Такі вимоги до освітнього процесу вказані у новій постанові головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка. Про це під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій розповіла начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко. Насамперед, в будівлю школи входять педагогічні працівники, інші працівники закладів освіти, діти, батькам обмежується доступ до будівель, дозволяється заходити батькам дітей з особливими освітніми потребами. Раніше попередня постанова говорила, що всі діти повинні бути без виключення в масках, заходити до будівлі школи. Під час уроків можна було, в свою чергу, перебувати без масок. Зараз постановою номер 50 сказано, що учні початкових класів можуть входити і перебувати у будівлі загальноосвітнього навчального закладу без масок. Всі решта учнів повинні бути в масках під час переміщення, в тому числі по приміщеннях закладів. Не стосується це під час навчального процесу. Під час навчального процесу вони можуть бути без масок. Новою постановою також передбачено ще те, що у помаранчевій зоні, до якої ми на сьогоднішній день дуже добре що не відносимося і сподіваємося, що ми не перейдемо межу зеленої зони, вчителям рекомендовано використовувати захисні щитки. Захисні щитки – це вперше в постанові номер 50 з'явилося, тому зараз ми розглядаємо питання, щоб придбати ці щитки для педагогічних працівників. У Миколаєві з 69 закладів освіти 5 готові до нового навчального року. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби у Миколаївській області Лариса Бурденко. На сьогоднішній день, поза результатам тих перевірок, Держпродспоживслужби були підписані тільки 5 закладів, як повністю готові до нового навчального року. Чому? Ну, по-перше, ми бачили, що є нова постанова, ми знали, що є нова постанова головного державного санітарного лікаря, але вона була не опублікована і чекали були. По-друге, ще йдуть активно процеси підготовки, і сьогодні школи ще не готові в повному обсязі. Є ряд закладів, де у нас ще не впорядковані медичні кабінети, де немає в штаті людей. Це перша проблема, ми її визначили, по кожному закладу ми написали свої пропозиції. Друга проблема, яка дуже мене цікавить, це якщо взяти постанову і рекомендації головного державного санітарного лікаря, ми бачимо, що дітям обов'язково треба дотримуватися дистанції при харчуванні. І наші їдальні, вони не можуть прийняти ту кількість дітей, а якщо ми їх розмежуємо з тих нормативів, то, вибачте, ми можемо прийти в те, що до того, що нам треба буде 4-5 перерв між уроками харчувати дітей. Якщо ми не будемо готові до кінця цього тижня, то ми вже пропонували нашому меру і розглянути питання, що можливість перенесення навчального процесу щодо того, коли ми відпрацюємо в повному обсязі всі вимоги для того, щоб діти могли піти, де ми вже будемо готові до цього, для того, щоб бути впевнені, що в нас все нормально. Бо по документам просто зроблено все, але є деякі питання, які потребують відпрацювання. Станом на 10:00 26 серпня у Миколаївській області виявлено 17 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 1040 хворих, з них 113 – медпрацівники. За добу зареєстровано 2 летальних випадки. Інформацію підтвердила завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. За останню добу в Миколаївській області захворіло 17 осіб, з них у місті Миколаєві 11, у Вознесенському районі 6. Померло 2 мешканця міста Миколаєва. Це чоловіків, один у віці 44 роки, один у віці 70 років. Госпіталізовані вони були до міської лікарні номер 1. Одужало 12 осіб. З них 10 у місті Миколаєві, 1 особа в місті Южноукраїнську і 1 особа в Очаківському районі. Це мешканець міста Києва, тимчасово знаходився в Очаківському районі у родичів. У мікрорайоні Варварівка тривають роботи з прокладання мереж водопроводу в рамках проєкту будівництва дюкера через річку Південний Буг. Вчора розпочали буріння. Як відбувається процес, бачили кореспонденти Суспільного. Ось так відбувається буріння дюкеру. За допомогою спеціальної установки трубопровід йде під воду. Відбувається буріння під рікою. Відбувається буріння під річку для прокладки трубопроводу діаметром 400 метрів, який буде живити Варварівку в 2 нитки. Стягове зусилля – 160 тонн, протяжність – 1400 метрів під річкою. На сьогоднішній день ми за 8 годин пройшли 150 метрів. Складнощі практично на кожній окремій ділянці. Ми повинні витримати траєкторію і в будь-який момент ми повинні коригувати бурову головку. Чоловік на човні за допомогою локаційної установки визначає місце розташування бурової голівки, глибину, нахил тощо. Далі локаційник передає інформацію оператору, який джойстиком нею управляє. На форваторі глибина 9 метрів, 9 метрів мулу і потім де пісок. Нижче дна ми повинні пройти близько 5 метрів. Загальна глибина буріння – порядка 23-25 метрів. Це котлован, глибина якого 9 метрів. Цей котлован потрібен для того, щоб в ньому розсипляти бур. Сюди кілька разів будуть виходити бурі різного діаметру, і в ньому він буде відчіплюватися. І в ньому ж, коли буде готова до затягування труба, скважина для затягування труби в ньому буде розсиплятися, відчіплюватися труба, яка витягнеться в цей котлован. На сьогоднішній день вода вже підключена. На сьогодні вода вже підключена, зроблена врізка на вулиці Нікольській. Проведена труба вже практично до річки. Ось її кінець, і нам залишилося тільки прокласти під річкою і приєднати ось до цієї ділянки труби. На даний момент ми бачимо в акваторії Южного Бугу сам трубопровід, який буде протягнутий в тунель, який роблять зараз наші працівники. 500 метрів, із них 1250 буде виконано методом горизонтально направленого буріння. Останні куски будуть виконані відкритим способом. Коли ми зробимо пілотне буріння, це діаметр скважин буде десь 200 мм. Ми її повинні розширити спочатку до 400, і другим етапом це буде 600. Після 600 ми будемо затягувати трубу діаметром 400. За словами керівника Вік технології Олександра Жака, роботи планують завершити в вересні 2020 року. Нагадаємо, у вересні 2019 року Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради 13 вересня уклав договір з миколаївською фірмою «Товариство з обмеженою відповідальністю Вік технології» на будівництво дюкера через річку Південний Буг за 74 мільйони гривень. 22 жовтня 2019 року розпочався підготовчий процес. Тоді проклали 9 метрів труби. На сьогодні ремонтні роботи тривають. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Оперативники Інгульського відділу поліції розшукали чоловіка, який повідомив про замінування потяга Миколаїв-Київ. Йому загрожує від 2 до 6 років ув'язнення. Анонімне повідомлення про загрозу вибуху правоохоронцям надійшло в ніч на 26 серпня, близько 22-ї. З потягу евакуювали близько 700 пасажирів. За словами затриманого, повідомив про замінування через те, що спізнився на потяг. Та, видумав історію не дуже правдиву. Хотів таким способом остановити поїзд. Придумав з телевізора названня там «Якудзе банда». сказав, що глава якудза замінірували поїзд, щоб поїзд не відправлявся. Ну, вже це після того, як сказав, я вже почав розуміти, що це, так сказати, наламав дров. Тільки не думав, що так все буде дійсно серйозно, може розкрутитися, що це за собою може повлікти так сильно багато всього. А потім подальшому затримали співробітники карного розшуку міста Миколаєва. Зупинився потяг на залізничній станції неподалік села Явкіне Баштанського району Миколаївської області. На місці працювали слідчо-оперативні групи Баштанського та Інгульського відділів поліції, вибухотехніки, кінологи, швидка та рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. На теперішній час він затриманий в порядку 208 КПК України та за погодженням з прокуратурою номер 2 міста Миколаєва йому буде оголошено про підозру в скоєнні злочину, передбаченої статтею 259 Кримінального кодексу України. Після затримання в ході особистого обшуку в громадянина вилучений засіб зв'язку, з якого було здійснено телефонний дзвінок на спецлінію 102, а також квиток, який він повернув до каси після того, як поїзд відправився вже без нього. Слідство триває. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаївщина. На Миколаївщині недобір врожаю соняшника. Аграрії пов'язують це з несприятливими погодними умовами. Це з одного поля два приклади. Цей все зрозуміло. Він згорів, спека йому не дала розвинутись, тобто в нього листя пожухли. І зрозуміло, що ми не можемо сподіватися тут на врожай, бо ми одразу бачимо, що це вже згорівший соняк. Але цей, він не такий поганий, в нього є листова маса, він пройшов всі етапи вегетації. Але якщо ми бачимо самі зерна, то вони не сформувалися, тобто вони такі маленькі, погано налиті, середини взагалі немає. І от здавалось би, що він має розвиватися, бо в нього є листя, але він не дає нам врожаю. Рослан Нерода фермерською діяльністю займається 5 років. Обробляє 1000 гектарів полів. З них 300 засіяв соняшником. Врожай вже зібрав зі 100 гектарів. Якщо ми в середньому збираємо десь 15 центнерів з гектара соняшнику, то цього року ми почали з 2 центнерів і рекорд був 8. Тобто ми не добираємо десь 50 і більше відсотків врожаю. Чоловік вирощує різні сорти соняшнику – українські та імпортні. Нісовські, сербські гібриди, Лімагрейн, Піонер. Каже, купував сорти середньої вартості, тому що очікував, що врожай цьогоріч буде слабким. Погана зима, не було снігу, не було опадів, потім посуха навесні. Влітку були дощі, але вони були такі тропічні, їх було забагато, щоб коренева система розвивалась в глибину. І це також не сприяло розвитку соняшника. І потім спека, і соняшник виглядав гарно, але не налився взагалі. Тобто він і зараз виглядає на деяких полях, здається, що добре, але коли комбайн заходить, то ми отримуємо дуже невтішні результати. Минулому році фермер зібрав близько 18 центнерів соняшникового насіння з гектара. На цей рік прогнозує в середньому 5-6 центнерів. Підприємство Рослана Нероди переробкою насіння не займається. Реалізує врожай через трейдерів. Чоловік каже, цьогорічний неврожай може призвести до підвищення цін на соняшникову олію. Ми вже бачимо, що забігали наші покупці, вже починає зростати ціна, що не типово для цього періоду. Ціна десь тримається на одному рівні до 1 вересня. І потім зазвичай падає. Але зараз ми бачимо, що вона тримається, трохи зростає. І ми не знаємо, яка ситуація в решті країни. Може бути таке, що там добрий врожай. І тоді за рахунок цих врожаїв, то може ціна не піднятися. На Миколаївщині, порівнюючи з 2019 роком, об'єми врожаю знизилися вдвічі. Минулорічний урожай був в середньому за 20 центнерів, близько 22-25. Окремі господарства мали великі успіхи – до 40. А ось цей рік просто провальний. Середня врожайність, напевно, по нашій області, я думаю, буде показана в районі 10 центнерів. Швидше за все так. У департаменті агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації поки що загальної статистики по врожаю немає. Інформація буде відома в кінці вересня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Миколаївоблтеплоенерго за графіком готується до нового опалювального сезону. Зараз проблема в арешті рахунків підприємства. Про це під час засідання виконкому сказав перший заступник директора обласного комунального підприємства Миколаївоблтеплоенерго Володимир Удот. Якщо порівнювати період Якщо порівнювати період аналогічний минулого року, то ми не наростили, а навпаки зменшили заборгованість перед НАК «Нафтогазом» більше, ніж на 60 мільйонів. Але, незважаючи на це, «Нафтогаз» заарештував нам рахунки. Ми зараз проводимо роботу з міністерствами, щоб хоча б спробувати зняти арешт. Хоча ми розуміємо, що це мало ймовірно. З того позову, через який нам заарештували рахунки, там 40 мільйонів основний борг, залишок 2 мільйони, тобто ми погасимо його до 15 вересня. Це ми гасимо за опалювальний сезон 2016-2017 років. Після цього почнемо погашати сезон 2017-2018 року. «Нафтогаз» – це така структура, яка не підвладна нічиїм рішенням. Також виконком міськради погодив інвестпрограму «Миколаївоблтеплоенерго» на 17,2 мільйони гривень. У неї входить ремонт тепломереж, заміна котлів, технічне переоснащення мережевого і підживлюваного насосного обладнання котелень, закупівля техніки тощо. Нагадаємо, 29 липня «Нафтогаз» арештував рахунки «Миколаївоблтеплоенерго». Загальна сума боргу – понад 71,7 мільйони гривень. З них основна сума боргу – 41,4 мільйона гривень, 30 мільйонів – пеня, річні відсотки, інфляційні втрати та судовий збір. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» обстежують технічні поверхи багатоквартирних будинків щодо відключення послуг абонентам, які мають заборгованість. Боржникам, які зняли блокування водовідведення самовільно, встановлюють нові блокуючі заслонки. Бедные люди есть, которые платят, а те, которые в состоянии, они не платят. Мы с вами полностью согласны. Поэтому должников мы тампонируем. Правильно делаете? Лазурна, 6Б. В цьому будинку загальна заборгованість абонентів перед водоканалом становить понад 65 тисяч гривень. Є квартира, в якій каналізація вже була заблокована, але боржник її розблокував. Тобто зняв заслонку, яка унеможливлює злив води до загального стояку. Це визначили обстеженням, спеціальним обладнанням. От ми з допомогою камери виявляємо, де вихід каналізації з квартири знаходиться. Выход. Нашли, определили, замерили расстояние. Ну, сейчас будем тампонировать. И сейчас цепляем такую вот заглушку. Зараз чіпляємо ось таку заглушку, котра розходиться при відкритті по діаметру труби. Тобто інші поверхи та абоненти не страждають. Заглушка перекриває тільки вихід з каналізації, яка нам потрібна. Зараз я її заряджаю, ну і в даний момент там вона... розкроється. Розкривається заглушка ось так. Користування водовідведенням в квартирі стає неможливим. Боржникам телефонують, надсилають повідомлення, листи, приходять поспілкуватись особисто. Квартира має заборгованість 19 тисяч 472 гривні за водопостачання. Не відкрили. Відключати від водопостачання або блокувати каналізацію боржникам зараз підприємство не має права. Карантин. Зараз затампоновано вже біля 400 абонентів. Періодично наші співробітники перевіряють такі тампонування каналізації, тому що ми неодноразово стикаємося з тим фактом, що люди самовільно вибивають такі заглушки і їх встановлюють повторно для того, щоб змусити абонента все-таки з'явитися до підприємства, для того, щоб сплатити борги, укласти договір реструктуризації. Але, на жаль, такі випадки не поодинокі. Загалом абоненти заборгували підприємству більше 113 мільйонів гривень, говорить Ірина Крісанова. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.